Вітаю, на часі тема дня, і у студії сьогодні голова обласної ради Микола Ковальчук. Доброго вечора, Микола Михайловичу. Ви нещодавно повернулися з Польщі з економічного форуму. Розкажіть докладніше, з чим туди їхали, з якими очікуваннями? Ну, по-перше, треба сказати, що Кіровоградщина вперше приймала участь в економічному форумі Євросоюзу, який відбувається щорічно. І це вже проходив 23-й форум. Ми їхали з очікуваннями зустріти своїх друзів, нижносилезійських, великопольських представників малопольського воєводства, з якими ми вже спілкувалися на попередніх своїх зустрічах у Польщі. Крім того, очікування були, що в ході певних дискусій на економічному форумі ми все-таки досягнемо тої реалізації концепції і того завдання, яке поставив президент України – реформування органів місцевого самоврядування. Той досвід, який має Польща і європейські країни, нам, звичайно, треба було більше поглибити наші знання. Крім того, як нам стало відомо, на цьому економічному форумі вирішується і багато інших цікавих проблем і цікавих речей. Тому ми знали, що ми познайомимося із питаннями, і ми можемо сьогодні розповісти щодо утилізації твердих побутових відходів, створення твердих полігонів твердих побутових відходів, переробки нашого сміття. Це також цікаво. От. Ми знали, що там будуть розглядатись питання ядерної програми розвитку ядерної енергетики, енергоефективності. І розуміли, що багато проблем буде із соціальним захистом незахищених верств населення. Якраз по цих напрямках і по цих якраз участь в цих дискусіях ми і приймали наша невеличка представницька делегація. Що по факту відбулося? Яку важливу інформацію ви звідти взяли для себе? Ну, по тим питанням, які для мене були цікаві, то я зрозумів, що Європа на сьогодні, вдуматися в ці цифри, переробляє 75% твердих побутових відходів. 75. Неперероблених тільки залишається 25%. Польща досягла рівня 50%. І це є норма Євросоюзу, менше якої опускатись не можна. Німеччина 90% переробляє. До 2015 року буде 96% переробляти. А Польща досягне рівня 75%. Тобто ми великими темпами. Вони розповіли про технології. Ми зрозуміли, з ким ми можемо співпрацювати, хто може відпрацьовувати ці технології і реалізовувати вже в нас на Кіровоградщині, в Україні проекти. І ми зрозуміли, що входження в Євросоюз можливо при наявності серйозних речей по охороні навколишнього природного середовища, по утилізації нашого сміття. А це для нас, ну, просто проблемне питання. Друге цікаве, надзвичайно, питання було – це питання якраз реформування органів місцевого самоврядування. Ми зрозуміли певні підходи Польщі більш досконало. На цьому форумі виступав Олександр Юрійович Вілкул, який тричі виступив один раз перед молодими нашими майбутніми державоуправлінцями. І виступала Королєвська своїм доповідям по захисту незахищених верств населення. Дуже цікавий досвід України в цьому плані, який, вивчивши досвід Великобританії, Німеччини, Франції та дещо Польщі, зуміли вибудувати ми свою модель, яка виразилася якраз в ініціативах президента «Стратегія соціального захисту населення в Україні». Була Наталя Королевська сприйнята надзвичайно гарно, оплески, і ця модель, яку вона проголосила, яка стала також темою дискусії, визнана, ну, для Європи, що вона є навіть зразково. Ви теж виступали, доповідали про Кіровоградщину, інформацію доносили до учасників форуму, до міжнародного співтовариства про нашу область. Скажіть, будь ласка, що їх зацікавило в вашій інформації? Ну, по-перше, що є така область, яка центральна область України, яка має чудові чорноземи. Але що саме зацікавило європейців? Як ми досягли, що 3 роки поспіль Кіровоградщина динамічно і стабільно розвивається, маючи середньорічні темпи зростання обсягів промислового виробництва 10%, роздрібного товарового обігу 15%, темпи зростання у нас
прямих іноземних інвестицій, ну серйозні, в 1,6 рази. Це їх здивувало, тому що на фоні глобального такого економічного безладдя, яке відбувається, у нас динамічно розвивається район, регіон. Крім того, друзі, ну просто здивувало, це я звертаюся до наших уже слухачів, що Кіровоградщина є ядерним серцем планетарного значення, що самі найбільші запаси уранової руди і три потужні шахти Смолінська, наша Новоконстантинівська, Нова і Інгульська, ну, будуть скоро знані в усьому світі. А ядерний завод по переробці ядерного палива і його інноваційні технології – це буде просто, так зараз модно говорить, бомба. Тому виступ був сприйнятий оплесками, сприйнятий, знаєте, як регіон, який невідомий був Європі, який став відомий по багатьох чинниках. І гарні люди, і прекрасні чорноземи, і ядерне серце Європи. У зв'язку з цим, що вдалося досягти якихось домовленостей, встановити контакти, зв'язки, співпрацю? Ви знаєте, інколи виступ дає можливість, що до тебе зразу прильнула частина людей. Підійшли з Великобританії, запропонували урядове врядування, електронне врядування. Дійшли до того, що за дві неділі вони, можливо, будуть і на Кіровоградщині. Вони скинули нам свої пропозиції, технічні умови, можливості. Нас це зацікавило. Зацікавили перемовини із санкт-петербурзькими представниками. Ну, звичайно, відбулися нормальні розмови, продовження розмов із нашими колегами, з якими ми є побратими і підписали угоду з Нижньосилезійським воєводством. Непогані зв'язки у нас і вже з Великопольським воєводством. Я повинен сказати, що ті поїздки, які відбулися під головуванням складу делегації Сергія Миколаївича Ларіна, мої там були вже поїздки, це вже четверта поїздка у Польщу, говорить про слідуюче, що ми повинні всі намагатися побачити очима українців, побачити Європу. Ми повинні зрозуміти, яким шляхом іде Європа і яким стратегічним напрямком ми повинні йти, щоб жити європейським життям. Дякую, Миколу Михайловичу. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був голова обласної ради Микола Ковальчук. Залишайтесь на інформаційній хвилі каналу «Кіровоград».